п'ятниця, 7 грудня. Ми вітаємо усіх, хто з програмою «Ранок на Алтаві» розпочинає свій день. І продовжуючи тему попереднього сюжету, тему творчості, хочеться і далі поговорити про мистецтво, про прекрасне. Мені здається, що взимку завжди не вистачає чогось такого так приємного, теплого, можливо, більше музики, більше позитиву, більше заходів. Так, хочеться ще додати, що зараз іде активна підготовка до новорічних свят. І саме тому ми хочемо зараз розповісти про ті події, які будуть відбуватися у Полтавському міському будинку культури. Саме тому запросили до нас директора міського будинку культури Оксану Дейнегу. Доброго ранку. Доброго ранку. І методиста Тетяну Фоміну Северин. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ваш настрій? Чудовий. Не дивлюся на те, що дуже рано, але розповідати про новини завжди приємно. І тим паче про такі приємні новини, тому що наближаються новорічні свята, і усім, і дорослим, і дітям вже дуже хочеться цю атмосферу на себе якось прийняти, підготуватися. І ми знаємо, що буде можливість у полтавців добре провести час, так? Традиційно в міському будинку культури багато заходів, які присвячені саме Новому році. Новому року. Що буде найближче і далі розповідаєте? Ну, в цьому році ми намагалися охопити всі вікові категорії. І для малечі буде новорічна вистава, для середнього віку, для старшого, для молоді. Тобто будь-хто, хто захоче зустріти Новий рік в гарному настрої, може до нас прийти і відпочити. Новорічні ранки – це буде дві казки новорічних, так? Дві казки, так, Тетяна Фоміна. Перша казка для наймолодших наших жителів Полтави – це «Пригоди Лунтика» та «Булькопаті». Якщо... На який вік розраховано? Від 3 до 6 до 8 рочків. Дуже багато буде цікавих ігор задіяний, буде екран наш, дуже цікаві. Тобто інтермедія, да, інтермедія буде дуже багато задіяна. Плюс буде новий герой казковий «Булька», з якою зможуть дітки познайомитись на нашій казці. Дуже буде цікаво. До речі, всі наші казки, можу сказати, що вони авторські. Тобто ми не беремо знайомий сюжет, може десь знайомий герой дітям, але тільки для того, щоб їм було цікавіше. І всі сценарії абсолютно придумуються методистами міського будинку культури, тому це унікальна можливість побачити якусь нову казку, побачити нових героїв, познайомитися з ними. Ну, тому що дітей зараз дуже важко здивувати, мені здається, всі казки вони знають вже на пам'ять, а от щось новеньке буде цікаво. Коли це буде? В грудні, в січні, як програму трішки? Ми розпочинаємо з 21 грудня і закінчуємо 8 січня. Тобто кожен день буквально по 2-3 казки. У нас в цьому році трішки зміни, у нас немає виставу в виставковій залі у зв'язку з ремонтом, тому всі дійства будуть відбуватися у глядацькій залі. Але формат від цього не змінюється. Три фотозони буде у фоє глядацької зали, одна з Дідом Морозом, одна інтерактивна. Тому можна буде сфотографуватися, погратися, написати листи Діду Морозу особисто, посидіти в нього на колінах, як це любить наша малеча. Квитки можна буде придбати вже в касах ПМК, так? Квитки вже є. А з якого числа? Вже є. Уже можливо, тобто, в принципі, наші глядачі, які зараз дивляться, вже після ефіру зможуть прийти, так, і придбати квиточки. Так, каса працює з 12 до 6 години. Перша дитяча вистава про Лунтика, а друга, як ми знаємо, про... Так, «Морське паті, Дід Мороз в квадраті». Зустрінеться наш Дід Мороз, захоче побувати на морському дні. І там зустріне морського Діда Мороза. Це вже для більш старших, це так? Це більш старших, від 8 до 14 років. Тобто різна вікова категорія, так? В принципі, вже від 3 років і до 12, це діти, але є ще ж і дорослі, так? Захід для дорослих, можна так сказати. Є, так. Да. В цьому році ми вирішили, чому ми тільки приділяємо увагу дітям. І доросла аудиторія також перед Новим роком хоче набратися позитивного настрою. Тому 30 грудня – фрік-шоу. Назва, хто знає, може, вона така багатообіцяюча. І ми захотіли показати в цій шоу-програмі, що якими бувають відчуття людей, коли вони залишаються сам на сам. Тому що на публіці ми одні, а коли ми залишаємося самі, і у нас різні думки в голові, тому ми можемо бути зовсім різними. І хочемо показати, що є у нас багато незвичайних людей, яких не завжди сприймають на публіці, а от вони є, і за ними цікаво дивитися. Тому це шоу-програма, дуже багато шоу-номерів, музики, спецефектів.
Тому запрошую. Там будуть сольні виконавці чи будуть колективи? Це наші найкращі колективи Полтави. Поки що почнемо з Полтави, а далі подивимося. Це ж тільки ось запускається цей проект. Вперше, так вже? Це вперше, да, в цьому році ми вирішили зробити таку програму. Як довго репетиції відбуваються до цього проєкту? Вже почалися до фрік-шоу? Да, звичайно. Вже все збирається матеріал, шиються костюми. Ну, як і до Нового року, підготовка в міському будинку культури починається за 3 місяці до початку. Тому що дуже багато задіяно артистів. В наших новорічних виставах тільки до 500 артистів задіяно. Так що підготовка велика. То щоб зробити якісну новорічну програму, вже ідеї розписуються ще з літа, починаються ідеї, так, що буде, в якому це форматі, і вже з кінця літа, початок осені, це починається реалізація цих проєктів, так? Так, сценарій ще влітку, потім костюми, декорації, артисти, номери. Тобто це така велика машина єдина, яка працює на результат. У мене питання до вас, як до людей, які максимально задіяні так, в цьому процесі, до організаторів. От якщо, наприклад, вже 3 місяці відбуваються репетиції, там активна підготовка, у вас немає такого, можливо, відчуття, що вже і Новий рік не треба, тому що ви на роботі вже отримуєте всі ці емоції, які ви можете отримати в новорічний, там, новорічну ніч, наприклад? Є таке відчуття, звичайно. У нас Новий рік, серпня. Серпня місяця. Ну, але все рівно ми, люди хочемо такого затишку, тому і на робочих місцях створюємо новорічний настрій, вже готуємося, вже купляємо прикраси. Звичайно, Нового року хочеться, тому що це особливе відчуття. І для дорослих, і для дітей. Так, звичайно. А щодо новорічних ранків, яка кількість їх буде? Більше 20 десь, так? Кожна казка по 14 казок буде. Тобто більше навіть 30? До 30, так. Десь кожного року у нас так відбувається. Декілька тисяч маленьких полтавців разом з батьками в цьому році побачать новорічні ранки від Полтавського міського будинку культури. А як взагалі відбувалося... Ось коли ідея прийшла створити, наприклад, Лунтік або Морське паті, які ще були варіанти? Над якими ще думали? От там в минулих роках були зіркові війни, так, Солодкочуб, все. Як взагалі, розкажіть нашим глядачам, що було цікаво, ви збираєтесь, можливо, маленькі експерти якісь були? Звичайно, ми вивчаємо ринок, вивчаємо, у всіх наших працівників є діти маленькі або онуки, тому ми збиралися, питали, кому що цікаво, і зійшлися все-таки на тому, що ідея Лунтика – це найкраща ідея. У нас були ще Даша Мандрівниця. Такий взяти сюжет, тому що вона надзвичайно може багато дітям чого розказати, і така вона дослідниця. Про Новий рік Дід Мороз в квадраті у нас була ще ідея зробити класику, але в новому стилі. Але все-таки у нас дуже різнопланові колективи, і ще нам трішки треба підзбирати матеріалу для того, щоб зробити щось, якесь класичне таку виставу. Тому от зупинилися все-таки на інтерактиві, вирішили, що вже звик наш глядач до того, що вони приходять не тільки дивитися казку, а й погратися, поспілкуватися з героями. Тому поки що такий формат залишаємо. Тим паче цікаво те, що використовується інтермедія, і вже і маленьким глядачам буде цікаво, тому що вони зараз постійно в смартфонах, так, за ноутбуками, планшетах, тому їм цікаво, якщо буде якесь відеозображення. Так, на екрані у нас буде містер Краб, який постійно танцює з малечою Булька, яка з ними співає. Ну, а на сцені герої, які підтримують дітей і допомагають їм виконати все, що просять наші герої. Скільки приблизно акторів беруть участь у виставах? Ну, загалом це десь 470, отак, до 500 акторів, так. Бо це 2-3 склади акторів, тому що казок багато, по 2-3 в день буває в зв'язку з тим, що на одну сцену ми перемістилися. Тому десь 500 – це буквально половина тих дітей, які ходять до нас в міській будинку культури. Ми залучили ще й інші колективи. Так, до нас вже приходять брати участь в наших виставах інші колективи в цьому році. Як і в тому, до речі, «Міленіум» до нас приєднується. Вони завжди активно беруть участь в наших заходах, тому на Новий рік також долучились до нас. Зараз основний акцент у Полтавському міському будинку культури все ж таки на новорічні свята, так, новорічні ранки. Можливо, довгостроковими планами поділитись з нами, чи ще поки що треба ось Новий рік, так, відгуляти?
а далі вже буде. Ну, життя не зупиняється на цьому. Ми працюємо, бо весною у нас два великих проєкти. Наша Наталка Полтавка, традиційний конкурс, і міський конкурс Voice of City, який започаткували в тому році. Тепер в цьому році треба продовжувати, тому що учасники цього конкурсу – це молоді, активні, талановиті наші люди, в основному студенти, які хочеться показувати, щоб їх бачили. Учасники минулорічного конкурсу, вони активно вже їздять по Полтавській області поки що виступають з концертами. Ну, я думаю, що це буде мати продовження, цей конкурс. І в цьому році ми розширили трошки наші умови. Там є інші пункти в положенні, тому з ним можна буде ознайомитися на сайті міського будинку культури і взяти участь в цьому проєкті. Я думаю, що на сайті можна буде і ознайомитися з детальним розкладом, так, все ж таки, новорічних ранків, про які ми говорили. Тому звертаємось зараз в першу чергу до батьків, які мають дітей, які хочуть, щоб дозвілля на канікулах було більш насиченим, більш інтерактивним та цікавим. Тому дивіться, плануйте свій час. Полтавський міський будинок культури завжди радий допомогти вам у тому, щоб ваші новорічні свята були дійсно цікавими. Дякуємо вам за спілкування. Оксана Дейнега, директор Полтавського міського будинку культури, та Тетяна Паміна-Северинна, методист. Дякуємо за спілкування. Ми впевнені, що в цьому році, як завжди, буде аншлаг на новорічних казках, так? І потім вся Полтава буде ще півроку розповідати про ті круті проекти, ну а потім вже готуватися до нового року. Ось так, від нового року до нового року живемо, але насправді дійсно це таке родинне, приємне, дитяче певною мірою свято, і ми всі хочемо опинитися в дитинстві, написати листа Діду Морозу, замовити якісь подарунки, отримати максимум позитивних емоцій. Цього ми вам і бажаємо.